Київський велотрек святкує день народження. Їм один рік. І це чудова нагода для того, щоб завітати в гості. Цього року велотреку виповнюється 106 років. І зараз тут у спортивній школі займається близько 100 дітей. Ми набираємо наразі в школу дітей старше 10 років, але працюємо над тим, щоб відкрити відділення для молодших, в яке ми зможемо набирати дітей від 6 років. Саме навчання безкоштовне. Та й окрім медичної довідки, для занять більше нічого не потрібно. Також тут є тренажерні зали, секції з фітнесу, бігові клуби. Але головне тут – це велосипедний спорт, який готує майбутніх чемпіонів. Зараз ми готуємося вже виїжджати на шосе, і тому там, звісно, будуть вже включатися елементи підготовки виносливості. Те, що для велосипедиста в першу чергу треба, тому що велоспорт – це робота на длинній дистанції. А от на самих тренуваннях. Несмотря на те, що вони трековики, і, може бути, їздити будуть всього 2 кілометри, 3-4, але їм треба в день проїжджати по 170, по 160. Да, були 350 кілометрів тренування у нас. Нічогесенькі дистанції. Але що приваблює спортсменів? Завжди з дитинства любив велосипеди. З'явився велотрек, з'явились нові можливості займатися велоспортом. В першу чергу це фізична форма. По-друге, багато нових знайомств. По-третє, завжди можна знайти однодумців. Спробую відчути цю магію. Ну ось мені дали велосипед, і зараз я його спробую на справжньому професійному велотреці. Спершу потрібно зробити кілька кіл для розминки. Ну як я виглядаю? Схожу на чемпіона. Хоч 180 кілометрів я не наїздив. Після того, як я проїхав кілька кіл, я тепер розумію, чому велотрек дуже полюбляють наші спортсмени. Та й загалом велосипед – один з найулюбленіших засобів пересування. Також 18-20 травня тут пройде кубок відкриття київського велотреку. Змагання відбуватиметься 3 дні, буде дуже багато різних гонок, вони дуже різні, є більше 10 видів різноманітних перегонів, які сильно між собою відрізняються і дуже захопливі. На змаганнях чекають близько 100 учасників, як професійних спортсменів, так і просто аматорів.